Мир вам, друзі, Буча, Київська область, котеджне містечко із тільки одноповерхових будинків на закритій території. В наявності у нас є вже два будинки з ремонтом. Це у нас цей, загальна площа його 120 квадратних метрів, ділянка 5,1 сотка. І є у нас 140 квадратних метрів на ділянці 100, не 100, а 7,5 соток з ремонтом та технікою. І також є будинки у нас без ремонту під чистове оздоблення. Тому, якщо ви бажаєте придбати будинок, одноповерховий котеджне містечко, можете мені телефонувати, я вам надам більш детальну інформацію.